Понад годину текла людська ріка по вулиці Михайлівській в Києві. Від Європейської площі до Софійської. Це кульмінація всеукраїнського здвигу «Вставай, Україно!». Господар України! Пам'ятай чужини! У столиці спека. Лідер націоналістів навіть зняв маринарку. Проте люди невтомні. Колона неоднорідна. То затихає, то вибухає гнівом. До історичної площі, де проголошували злуку українських земель, тернопільські свободівці принесли найбільший в Україні бандерівський прапор. Червоно-чорний на тлі гетьмана Хмельницького також символічний. Опозиційних лідерів, віцеспікер Руслан Кошулинський та десятки народних депутатів стали біля стін Святої Софії. Але не вони сьогодні головні персонажі, заявляють людям свободівці. Ви рухаєтесь світом, бо ми, стоячи тут, на цій сцені, насправді стоїмо на ваших плечах. Тому що саме ви, травневі повстанці української національної революції. Дякую вам за це. Ми вийшли з психологічної кризи після страшних поразок 8-9 року. Ми вийшли і знову стали на кін історії, аби як великий народ повернутися до самих себе. Ну, постоїть там на мітинги, і що від цього зміниться, кажуть нам вони. Але чому ж тоді вони знімали потяги і не пускали людей на Київ? Чому вони знімали навіть маршрутки рейсові, щоб, не дай Боже, не приїхали люди сюди на мітинг? Саме тому, що вони бояться, так як вони боялися тоді, під час помаранчевої революції, коли ці всі круті бандити на чемоданах сиділи і валили геть з України. І треба було тоді їх дожати. Влада потрусила кишенями. Привезли кілька тисяч людей на альтернативний мітинг, ніби проти фашизму. Лише не всі про це знали. Я не можу. Не знімайте, дайте нам поїсти. Ми замерзли. Ми кушаємо. Ми кушаємо. За те, щоб був мир у всьому мирі. Це лише сходка регіоналів, скроєна за совєтськими лекалами, переконаний народний депутат Андрій Єлєнко. Вони нам кажуть, правда – це брехня, свобода – це рабство. Патріотизм – це фашизм, а той, хто виступає проти цієї бандитської влади, той фашист. Оце сьогодні їхній головний меседж, який вони хочуть вбити в голови людей. Але чому на сьогоднішній день вони так роблять? Саме тому, що вони самі є справжні фашисти, які нищать і ненавидять все українське, які грабують людей, які відправляють людей, тепер змушують їх працювати ще перед тим, як війти на пенсію, щоб вони до неї не дожили. Облавина людей в потягах, важка військова техніка на вулицях столиці – ніби фарс. Та з іншої сторони свідчення – при владі нині тоталітарна секта мародерів, переконаний свободівець Ігор Мірошниченко. Він зупиняв БТР з провокаторами, які посунув на людей, коли йшов мітинг. Мітингувальників полетіли пляшки, полетіло каміння, полетіли якісь сторонні предмети. Відповідно, я зрозумів, що цих людей зараз міліція є завдання ізолювати від мітингувальників, не показуючи, хто це такі, і, очевидно, відпустити, бо це була явна провокація влади. Тому ми зробили все для того, щоб все ж таки цих людей дістати з того БТР, щоб їх побачили всі українці, будемо стежити за тим, яким чином їх будуть карати. Тому що це реально злочин. В той час, коли міліція самоусунулась, бандитів заспокоював особисто віцеспікер Кошулинський. БТР захищали ці найманці. Вони під охороною міліції. Побили журналістку 5-го каналу. Але ця техніка наче перший трофей. Його регіонали не відбили. Влада боїться гніву тисяч людей? Боїться! Та їхні штани вже поприліпали до їхніх крісел, які вони так бояться втратити. Не спати! Боротися! Бо якщо заснемо, ми втратимо все. Ця влада через контрольовані засоби масової інформації вже зараз нам намагається втовкмачити в голову, мовляв, Янукович великий президент такий, такий він успішний, і ось він там буде в другому турі перемагати. Люди добрі, та наше зараз завдання – не допустити Януковича навіть до другого туру. Ми маємо перед собою ставити неймовірні завдання.
І тоді ми виконаємо, і тоді ми забезпечимо для наших дітей нормальну українську державу. Ми тут господарі, а не всякі бандюгани і комуняки. Ми тут маємо керувати. Це українська нація, це український народ. І тому ми обов'язково здобудемо нашу українську звитягу. Слава Україні! Головна політична заява опозиції. В другому турі президентських виборів підтримують найсильнішого. Підписали спільну заяву. Будемо узгоджувати дії на всіх етапах кампанії за обрання нового глави держави. При збереженні існуючого порядку обрання президента кожна з трьох політичних сил підтримує того кандидата від цих сил, який вийде другого туру, і кожна працюватиме на його перемогу. Якщо режим Януковича властивий спосіб протисне перехід до обрання президента в один тур, «Батьківщина», «Удар» та «Свобода» визначать єдиного кандидата вже в першому турі. Три опозиційні лідери сповідують різні ідеології, але спільна позиція не дасть ходи розбрату. «Дочавимо їх, роздеремо, мокрого місця від них не зоставимо». Ми не прийшли в політику компромісити. Ми не прийшли в політику підписувати національні універсали, згоди з бандитами і холоями. Українській повстанській армії було у 100 крат важче, ніж теперішній армії українського народу. Бо кожен з нас має зараз стати солдатом-повстанцем. Бо найголовніша наша ціль – це деколонізувати нашу свідомість. Державу творить світогляд не населення, світогляд нації. Акція «Вставай, Україну» безстрокова, кажуть опозиціонери. На черзі Донбас, Крим та степова Україна. А вже наступного тижня – бій за українську коштовність – газотранспортну систему.